Підкуп виборців. У цьому звинуватили кандидата на голову Дубов'язівської об'єднаної територіальної громади Артема Журида. Підставою стало ось таке запрошення. Побачила його і відзняла на фото позаштатний кореспондент газети «Сумщина» Інна Панченко. До цього роздавав безкоштовно висівки, зерно усім пенсіонерам, саме тим, на кого розрахований, ну, на кого не розраховує, що вони віддадуть за нього свій голос. Адже ці люди, вони, ну, найбільше складають число виборців, тим більше, що в селі, в сільській місцевості. Роздавав зерно, потім він гречку носив, ну, це, ну, реально, як у кучмєцькі часи, розумієте, вже ця злополучна гречка в нас вже стільки. Далі, от останній, ну, просто у мене крик душі, що вже так, не ховаючись, він відверто, егоїстично запрошує на безкоштовний чай. Якщо він такий, ну, гарний кандидат, чому він не робив ці зміни раніше? На чаюванні там безпосередньо сьогодні, за свідченнями людей, які до мене звернулися в телефонному режимі, також роздавав продовольчі набори, чай, цукор. Ну і там усіх, хто, усіх бажаючих були, для всіх бажаючих були і такі алкогольні напої. Сьогодні була поліція. Поліція приїхала, всі були виборці на місцях, всі пояснили. В міліції є матеріал, який вони зібрали. Ні одному з людей ми нічого не роздавали. Крім того, що дали людям попити чаю, тому що в барі було дуже холодно. Те, що чаювання, так це там магазин, вони, я не знаю, хто там те чаювання. Нам офіційно, нам прежде чим щось реагувати, нам треба, щоб офіційно було на комісію заява якась або повідомлення. А так слова, що слова є словами, ми тільки можемо як офіційно нам поступити. Для мене це все слова, понімаєте? Мені треба, щоб офіційно, тоді ми його визвемо, соберемо комісію і ми його предупредимо, щоб такого не було. Ну, я поки що не можу нічого про це сказати. Я зараз дам завдання ще перевірити, бо, ну, така інформація до мене не доходила про продуктові набори. Є різні види підкупу, є дозволена полона роздача, якщо це є агітаційна продукція, продукти харчування, на мою думку, і от такі просто якісь речі, вони не є агітаційною продукцією, розуміння закону, тому в цих діяннях є ознаки непрямого підкупу виборців. Не можна ствердити якесь порушення, поки його візуально не побачити, бо зазвичай кандидати, особливо кандидати, які мають гроші на цій можливості, вони консультуються з юристами і вони намагаються зробити все так, щоб оминути закон, не порушити його таким чином, не було притягнути до відповідальності, ну, одночасно використавши ці прогалини на свою користь. Коментар кандидата на посаду голови Дубов'язівської ОТГ наразі ми не маємо. Шукаємо контакти чоловіка. Нагадаю, що вибори в ОТГ відбудуться 29 жовтня. У межах Сумської області обиратимуть 9 голів громад – у 2 міських, 2 селищних і 5 сільських ОТГ.